З нардепа Ярослава Дубневича, обвинуваченого у незаконному заволодінні 93 мільйонами гривень, стягнули 56 мільйонів гривень застави на Збройні Сили України. Таке повідомили в спеціальній антикорупційній прокуратурі. Правоохоронці не називають ім'я підозрюваного, але «Українська правда» зазначає, обставини справи вказують на Дубневича. Нагадаємо, 2 листопада цього року нардепа було оголошено в розшук. Він підозрюється в заволодінні держмайном у великих розмірах. Наразі Дубневич переховується.